Це біла от нею. Тут бачите всі білі такі прожилочки. Живі і легальні. У Волинському селекційному центрі поблизу Луцька вже готують до продажу новорічні ялинки. Минулому році ми реалізували 1300. Тут вирощують близько 10 сортів різноманітних новорічних дерев. Різняться відповідно і ціни. Чим рідкісніша порода, тим більше б'є по кишені. В останні роки все більше набирають популярності ялинки в горщиках, або, як кажуть лісівники, з закритою кореневою системою. Таких 100 штук у нас вже замовили. В спеціальному контейнері дерево залишається неушкодженим і може продовжити своє життя під вашим вікном чи на дачі. Щоправда, коштуватиме воно значно дорожче. Наприклад, за півметрову ялину звичайну доведеться віддати 180 гривень. Ялина колюча буде коштувати 270, канадська – 350. Ялиця біла – 150, одноколірна – 450, а сосна кримська – аж 650 гривень. Однак така ціна на новорічні красуні в горщиках виправдана, кажуть в селекційному центрі. Це треба її викопати. Посадити, треба контейнери нам придбати, оце все входить в вартість, плюс робота посадки. Придбати ялинки можна буде прямо у селекційному центрі, як в роздріб, так і оптом. Працюватиме також доставка. Не забудьте підписатися на наш канал, не пропустіть головного. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.